Мої вітання усім, хто у цій порі разом із нами. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії працює Світлана Бабуська. Мої колеги вже готові поділитися головними подіями доби. Сьогодні дізнавайтеся про наступне. Безпечне навчання, евакуація школярів, сезон застуд. Як вберегтися від грипу? На Свалявщині у річці знайшли тіло чоловіка. 30 січня близько 11 години ранку було виявлено тіло місцевого громадянина 1973 року народження у річці Вича біля села Неліпино Свалявського району. Для вилучення тіла залучалося відділення 9-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Свалява. Обставини та причини смерті людини встановлюються, повідомляє управління ДСНС України у Закарпатській області. Виліз на цистерну заради фото і дістав удар струмом. У Львові 18-річний хлопець загинув на очах у рідного брата та друзів. Хлопці викликали швидку, але медики допомогти вже не змогли. На місце прибули співробітники поліції. Правоохоронці встановили, що загиблий уродженець Львова 2001 року народження. На залізниці він перебував разом зі своїм братом, близнюком і приятелем. Гуляючи по рейках, хлопець вирішив зробити селфі. Заради фото він виліз на вагон цистерну, де і отримав смертельний удар струмом від контактної мережі. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з поміткою «Нещасний випадок». Карантин оголосили у школах Берегова, Рахівського району та Ужгорода. Відсьогодні, 31 січня, і протягом наступних 2 тижнів у всіх загальноосвітніх закладах обласного центру призупинено навчання. Таке рішення прийняла підкомісія міської ради 30 січня. Дитячих садочків це не стосується. Вони працюватимуть у звичному режимі, але вживатимуть профілактичних заходів. Також рекомендували обмежити відвідування позашкільних гуртків, музичних, художніх, спортивних шкіл тощо, аби завадити розповсюдженню вірусних інфекцій. Чи справді є підстави для введення карантину, знає Ірина Ковальчук. Карантин на 2 тижні. Таке рішення прийняли на засідання протиепідемічної комісії Ужгородської міської ради. Призупинено заняття у позашкільних закладах, музичних та спортивних гуртках, секціях тощо. Також не будуть проводитись розважальні та інші масові заходи. Рекомендації медиків менше як на 2 тижні недоцільно проводити карантинні заходи, тому що і інкубаційний період, і профілактика, і вже фактично ця частина хворих, яка зараз дійсно хвора, що вони мали можливість одужати і не бути вже носіями інфекції. Так? Збільшення кількості захворювань на ГРВІ та грип серед дітей майже удвічі. Ось підстава для введення карантину в ужгородських школах. В цілому показник зріс на 55% порівняння з минулим тижнем. В абсолютному це 414 випадків. Допомога дітей в структурі захворілих біля 70%, показник 804 в абсолютному із 1155 хворих. Відмічається поступове зростання показника госпіталізації із 65 на минулому тижні до 80 на поточному тижні. Також лабораторно в усіх медичних закладах міста лабораторно підтверджено циркуляцію вірусу грипу типу А, а також А плюс Д і окремо Б є один випадок. Всього 21 випадок з початку року. Перше до зведення статистичних даних для визначення підситуації долучились приватні медичні центри Ужгорода. Це дає можливість бачити реальну картину рівня захворюваності в місті. Рахувати, що кожного дня захворюваність грипою ГРВІ наростає, тому і управління охорони здоров'я разом з головними лікарями, які теж моніторують кожний день захворюваність, ми рекомендуємо вести карантинні заходи. Крім того, не всі батьки звертаються до лікарів для лікування дітей, тому підкомісія врахувала загальну кількість учнів, які не відвідують школу, їх понад 20%. Варто додати, дитяча міська лікарня переповнена пацієнтами шкільного віку з гострими вірусними інфекціями. На наших ліжках лежить надмірна кількість дітей, так що відповідно я так само підтримую пропозицію про введення карантинних заходів на цьому етапі, для того, щоб зменшити кількість дітей, які відповідно будуть хворіти важкими формами вірусної інфекції грипу. Епідемічну ситуацію будуть і надалі моніторити. Поки, аби завадити розповсюдженню вірусних інфекцій, рекомендують проводити вологе прибирання із засобами дезінфекції в громадському транспорті, закладах харчування та інших людних місцях. Дитячі садочки працюватимуть у звичному режимі, проте посилять протиепідемічні та медико-санітарні заходи.
Стало відомо, на карантин закривають і навчальні заклади Мукачівської міської ОТГ. Із понеділка школи та дитсадки Мукачева та прилеглих 6 сіл ОТГ працювати не будуть. Все через ріст захворюваності на ГРВІ. Таке рішення прийняли на засіданні комісії питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Мукачівської міської ради. Результатом засідання стало рішення ввести карантинні заходи на території міста Мукачева та призупинити навчально-виховний процес у закладах загальної середньої освіти та дошкільних закладах, закладах позашкільної освіти та мистецьких школах. Обмеження триватимуть з 3 по 14 лютого. Літак з українцями приземлився у Борисполі. 200 евакуйованих українців повернулися з Китаю спеціальним рейсом. Такий самий рейс планується і на 3 лютого. Екіпаж підготовлений кваліфіковано відреагувати на появу хворого пасажира на борту. На летовищі для такого випадку відвели спеціальну карантинну стоянку. Поки світ напружено спостерігає за розвитком подій у Китаї, де коронавірус вбив більше 100 осіб, в Україні люди потерпають від простого грипу та інших інфекційних захворювань. На відміну від китайського вірусу, зарадити розповсюдженню звичайного грипу, гострих респіраторних захворювань, дифтерії та інших недуг у нашій країні можна вакцинацією. Яка ситуація зі щепленням на Мукачівщині, знають наші журналісти. Згідно з прогнозами медиків, в кінці січня, на початку лютого в Україні очікують на пік гострих респіраторних захворювань. Як інформує Мукачівська міська рада, за останній тиждень в Мукачеві на ГРВІ захворіло 456 містян. Найбільше хворих – дітей – понад 230. В Мукачівському районі на гострі респіраторні вірусні захворювання занедужало більше 200 місцевих жителів, 127 з яких – діти. Кількість хворих збільшилася майже наполовину – 40%. Однак, на щастя, випадків захворювання на грип на Мукачівщині поки немає, йде у повідомленні. А тим часом медики постійно нагадують, що лише вакцинація залишається єдиним надійним способом профілактики грипу. Хто не хоче хворіти, кому не вигідно хворіти, має вакцинуватися. Якщо в хаті є діти перших років життя, то обов'язково, якщо маленькі діти, зовсім маленькі, до року, то треба вакцинуватися всім дорослим, щоб вони не принесли в хату грип. Якщо діти вже такі постарші, старше 2 років, то вакцинувати однозначно і дітей. Всіх своїх літніх батьків однозначно треба вакцинувати. Не варто забувати і про вакцинацію від інших інфекційних захворювань – дифтерію та кір. Медики наголошують, вакцина в лікарнях є. Було трошечки в нас по деяких прощепленнях було до 88-89% охоплення, бо був період, коли не було вакцини. На даному етапі вакцина є, значить, ми стараємося максимально охопити все населення, щоб процент охоплення виробився фактично колективний імунітет, і щоб вважати, що населення привите, нам треба хоча б 96, будемо, я вже не говорю за 98, але все-таки максимально, щоб у нас було 94-96% охоплення населення, і ми того дотримуємося. Всі вони розташовані, кожен по ГОСТу, по стандарту, як повинні стояти перша, друга полка, третя полка, тому що по температурному режиму вони повинні стояти на різних полицях холодильника. Цього року ті батьки, які ще вагалися і були проти щеплення, слід відмітити позитив у цій роботі, що вони дали дітей щепити. Дали згоди, і ми діточок попрививали, багато таких відмов ми закрили. Загалом на Закарпатті чи не найнижчий рівень щеплень в Україні – трохи більше 50%. Однак показники саме в Мукачівському районі досить оптимістичні. Я хочу вам сказати, що в деяких випадках у нас по вакцинації і переходить 90%, але загальна цифра 83-87%. В районі? Да. Вакцинація. Зараз серйозна тема була по корі, район спрацював. Надзвичайно серйозна, напружена ситуація почалася по дифтерії, коли захворіли декілька студентів в області. Область піднялася, сконсолідувала свої сили, і педіатри, і сімейні лікарі, і спрацювали невероятно якісно.
І насамкінець, ситуація у світі з коронавірусом, грипом та вакцинацією в Україні не привід для паніки за можливості робіть щеплення, оскільки проти коронавірусу вакцини немає, засоби профілактики захворювання стандартні, як для вірусної інфекції. Часто мити руки або обробляти дезінфікуючими засобами, при кашлі та чханні прикривати рот і ніс зігнутим ліктем або паперовою хусткою, уникати тісного контакту з усіма, хто має гарячку та кашель, якщо підвищена температура тіла, кашель і отруднене дихання, якнайшвидше звернутися до лікаря. Нові випадки зараження коронавірусом у Європі. У Франції шостий пацієнт. Захворів лікар-терапевт приватної практики, який був в контакті з одним раніше хворим китайським туристом. Медик знаходиться в лікарняному карантині в Парижі. В Італії також стало відомо про два перші випадки зараження. Це подружня пара туристів з Китаю. Вони поміщені в лікарню у Римі. У КНР, незважаючи на вжиті владою карантинні та інші профілактичні заходи, епідемія розширюється. Хворі майже 9700 осіб. Померли понад 213 заражених. Авіакомпанії перекривають сполучення з Китаєм. Це стосується практично всіх європейських перевізників, а також тих, хто працює головним чином в країнах регіону. На території США зареєстрований перший випадок передачі вірусу від людини до людини. Це чоловік 60-річної мешканки Чикаго, яка сама заразилася, подорожуючи по Китаю. У Всесвітній організації здоров'я оголосили надзвичайний стан у зв'язку з коронавірусом. Там наголошують, що це не є привід для паніки, а можливість ефективніше боротися із інфекцією. ВООЗ, зокрема, зможе надсилати своїх спеціалістів у країни зі слабкою медициною. З Румунії до України докотився землетрус. В епіцентрі його магнітуда перевищила 5 балів. О пів на четверту ранку поштовхи відчули на півдні та в центрі України. Найсильніше штовхало в Одесі. Там зафіксували землетрус у 3-4 бали. Особливо сильно поштовхи відчувалися у багатоповерхових будинках, від чого відкривалися шафи. Поштовхи відчувалися і у Кропивницькому. Науковці вважають зону вранці однією з найбільш сейсмічно активних на планеті. В зоні її впливу, за розрахунками науковців, може опинитися вся Україна. Учнів Ужгородської загальноосвітньої спеціалізованої школи-інтернату з поглибленим вивченням окремих предметів вчили реагувати на надзвичайні ситуації. Відпрацьовували все в наближених до реальних умов. Від дзвінка на 101 до повної евакуації учнів та вчителів з навчального закладу. Як це було, дивіться у сюжеті наших журналістів. Цими днями учнів Ужгородської загальноосвітньої спеціалізованої школи-інтернату з поглибленим вивченням окремих предметів вчили діяти у надзвичайних ситуаціях. В закладі буцімто виникла пожежа. Попередньо у хімічному кабінеті в 308-му виявлено осередок загорання, тобто виявлена пожежа. Терміново попередити службу 101, включити систему оповіщення і розпочати евакуацію учнів. Доброго дня. Школа-інтернат Загорська, 28, в навчальному корпусі пожежа. Так. Дякую. Служба порятунку 101 попереджена. Вмикаємо службу оповіщення. І вмикаємо службу оповіщення. Ось такі головні етапи евакуації. Школярі з педагогічним колективом у безпечному місці не дочекують рятувальників. Тут же вчителі за списком перераховують всіх дітей. І все ж таки хтось з учнів з різних причин може бути відрізаний від виходів. Їх працівники ДСНС пускали за допомогою автодрабини. Та виникли труднощі, там було задимлення. Мене врятували. Було важко, тому що драбина була слизька, іменно ці поручні. А так, рятувальник був ззаді, тому я почував себе у безпеці. Загалом евакуювали понад 400 осіб. Повністю всі дії були пророблені, такі, як передбачені порядком, з повною евакуацією усіх учасників навчально-виховного процесу. Вся евакуація пройшла менше, ніж за 3 хвилини. Учні кажуть, що практичні навчальні евакуації, як в школі, так і в гуртожитку, їм влаштовують часто. Найголовніше – не панікувати. У нас постійно проводяться інструктажі, у нас є навчальні пожежі, теж лунає сирена 3 рази, і ми виходимо на подвір'я, так в гуртожитку і в школі у нас є. Проводяться інструктажі щодо наших дій у випадку справжньої пожежі.
Ні, не панікували, все пройшло дуже швидко. Додамо, що в ході цих навчань фахівці ДСНС вирішили проінспектувати і стан евакуаційних шляхів та справність пожежних гідрантів. Крім того, перевірили дотримання всіх протипожежних інструкцій, наявність вогнегасників, планів евакуації та відсутність пожежонебезпечних пристроїв. В одній з кімнат виявили подовжувач. Їхнє використання заборонено. Це одна із основних, це порушень права пожежної безпеки, розділ 4.1.8. Це використання подовжувачів. Як я вже говорив вам, там вони заборонені взагалі законодавством. Ми зайшли, побачили пожежний кран, де є наліпка, пожежний кран, знак, номер його. Відкрили, він про комплектацію ми мовчимо, він заглушений. Тобто його там немає, ми бачимо тільки навісну шафу. Ще було зауваження стосовно вогнегасників. Вони є розміщені на відповідних відстанях, однак деякі несправні. Зверніть увагу, на них завжди має бути раструб. Цим вогнегасником заборонено використовуватися, в нього відсутній насадка або раструб, тобто він рахується несправним. Загалом, зі слів інспектора, попри ці порушення, заклад має достатній рівень захисту і дотримується головних норм пожежної безпеки. Якщо взяти в загалом, даний заклад, він досить на належному рівні. Я вже ходжу сюди не перший рік, тобто знаю і людей, і керівників, і відповідальну особу завжди, чи можемо, так скажемо, допоможемо. Ну і взагалі я керуюсь такими, от як інспектор, що наше основне завдання – це не настільки покарати людину, як допомогти. Подібні заходи рятувальники проводять у більшості навчальних закладів області на підставі наказу прем'єр-міністра від 11 грудня 2019 року. Причиною послугувала пожежа в Одеському коледжі, в результаті якої загинуло 16 осіб. Дороги Закарпаття опинилися у полоні снігу. Водії скаржаться, їздити важко та небезпечно. На вулицях утворилася снігова каша, а спецтехніки, яка повинна розчищувати її, не видно. Так, через погодні умови в Ужгороді маршрутні автобуси не могли піднятися на БАМ. А у селі Глибоке, що на Ужгородщині, через ускладнені погодні умови сталося ДТП. Деталі автопригоди з'ясовує поліція. На Баргівщині чоловік кинувся на поліцейських із ножем. Інцидент трапився у селі Нижні Ремети. На місці події було встановлено, що 42-річний житель села намагався розправитися із правоохоронцями із ножем. Аби заспокоїти дебошира, довелося здійснювати попереджувальні постріли у повітря. Спочатку чоловік не реагував, але після пострілів страх все ж таки переміг і чоловіка затримали. З місця подій було вилучено два ножі, а самого порушника поміщено до ізолятора тимчасового тримання. На Закарпатті п'яний водій влаштував ДТП і зустрівся з бетонною огорожею. Подія мала місце на Великоберезнянщині у селі Кострино. Як повідомляють поліцейські, водій автомобіля «Дайвуланос» під час руху не розрахував габарити і зачепив припаркований «Фольксваген Пасат». Після зіткнення автомобіль понесло на зустрічну смугу, де його зупинила бетонна огорожа мосту. Поліцейські виявили у водія «Ланосу» 1,3 проміли алкоголю. Автомобіль помістили на спецмайданчик, а у водія вилучили водійське посвідчення. На щастя, у ДТП ніхто не постраждав. Аварія за участю швидкої та легковика сталася у Дніпрі. Швидку у Дніпрі протаранив легковик. Карета від удару перекинулася та впала на трамвайні рейки. «Шевроле» на великій швидкості їхав центральним проспектом. Попри знак, водій навіть не гальмував. У цей момент на перехресті виїхала швидка. Від удару в бік вона перекинулася. На Закарпатті посадовець донарахував майже 400 тисяч гривень заробітної плати. Прокурором Великоберезнянського відділу Ужгородської місцевої прокуратури погоджено підозру виконувача обов'язків завідувача Великоберезнянської підстанції медичної допомоги, який протиправно донарахував майже 400 тисяч гривень заробітної плати. У подальшому ці кошти були привласнені ним та іншими працівниками. У ході слідства зібрано докази того, що посадовець, перебуваючи переважну частину часу за кордоном на заробітках, підробив табелю обліку робочого часу та на підставі яких здійснювалося нарахування заробітної плати йому та його підлеглим.
Українцю не вдалося підкупити закарпатських прикордонників на КПП «Малий Березний». Чоловік намагався перетнути кордон на автомобілі без страхового сертифікату «Зелена карта». 28-річний громадянин України запропонував прикордонному наряду неправомірну винагороду. Чоловік разом з громадянкою Угорщини прямував в Україну на авто іноземної реєстрації без страхового сертифікату «Зелена карта». Право на безперешкодний пропуск через кордон він спробував отримати шляхом пропозиції хабаря розміром 1000 гривень, вклавши кошти у закордонний паспорт. Багаторічна співпраця Закарпаття з чеським краєм Височина втілюється у реалізацію десятків проєктів з покращення інфраструктури. Днями чеська делегація знову завітала на Хущину, щоб продовжити співпрацю. Детальніше про цю подію у сюжеті далі. Вже багато років поспіль на Закарпатті активно впроваджуються в життя спільні транскордонні проекти, зокрема із чеським краєм Височина. Ця співпраця охоплює безліч напрямків розбудови соціальної інфраструктури. Цього разу чеська делегація знову завітала на Хущину. Гостей дорогих, ми вітаємо щиро. Від серця до серця, хай пісня летить. Любов'ю і ніжністю, щастям і миром обійме весь простір і небо блакить. Із хлібом і сіллю, як завжди ведеться, ми зичимо достатку усім і добра. Хай сонце всміхнеться, життя удається, і доля завжди, щоб привітна була. Дорогі гості, прийміть від нас цей хліб святий, як символ життя, сонячного дня і миру. Наша співпраця між регіонами триває вже 13-тим роком, а само собою, що так як ми стараємося охопити географічну цілу Закарпатську область, ключ не можемо поминути та так важливий район, як і Хустський район, тому і в Залумі. Наша ціль поїздки є така, що ми тепер витиповуємо проєкти, тому що є пропозицій багато, а можливості менше. Так же будемо витиповувати проєкти, які включимо до реалізації на сьогодні на цей рік. Підтримка наших закордонних партнерів дозволяє досягати значних успіхів і впровадженні вкрай необхідних реформ. В цьому переконаний обласний депутат Мирослав Білецький. В першу чергу це повинна бути школа. Дитсадочки, школи, там знаходиться наше майбутнє. Наше майбутнє – це наші діти. В Заломі минулого року ми зробили заміну вікон та дверей по всій школі. Це дало можливість зараз школу підтримати в хорошому стані, зараз тут тепло, діточки взагалі, зараз вчителі розказували, що вони взагалі можуть сидіти в ковтинках, не мерзнуть, і це великий плюс для нас всіх. Зараз ми хочемо разом з фондом Височина і з чеськими нашими колегами хочемо замінити дах. Це проєкт близько майже там, на 1 500 000 гривень. Це два корпуси, це їдальний і основний корпус, і зараз якраз буде проходити зустріч, і ми будемо обговорювати це питання, наскільки це можливо. І я переконаний, що ми це зробимо, але, звичайно, що важлива підтримка, і в тому числі наших європейських друзів, а саме краю Височина. Зокрема, у селі Залом є хороші сподівання, що об'єктом співпраці стане місцева школа. Дуже доречна нам підтримка наших партнерів із краю Височина, з якими ми реалізували вже не один десяток проєктів, і, власне, за ініціативи депутата обласної ради, якраз від цього округу Мирослава Білецького, голови обласної ради Михайла Рівіса, ми сьогодні перебуваємо тут з тим, щоб продовжити співпрацю на базі Залумської ЗОШ перших других ступенів. Ми дуже дякуємо нашим партнерам з чеського краю Височина, тому що загалом минулому році вже проведена певна робота по термомодернізації даного навчального закладу. Це пройшла заміна вікон і дверей у даному закладі. І наступний етап, який би хотілося зреалізувати в цьому році, це є заміна покрівлі і заміна деяких конструкцій дерев'яних, водовідведення і загалом
цей процес, ну, на цьому ще також не завершуємо, але його будемо розширювати в цьому напрямку. В класах стало набагато тепліше і набагато комфортніше, тому що вікна зберігають уже в класах тепло і не гріємо вулицю так, як і старими вікнами. Ну, ми дуже задоволені і дуже дякуємо і нашим друзям із Чеської Височини, і, звичайно, адміністрації, і всім, які були причетні до цієї події. В рамках концепції розбудови освітніх установ Хустського району, яку започаткували наші земляки Валерій Лунченко та Мирослав Білецький, реалізовано чимало локальних проєктів створення якісно нових умов освітнього середовища. Це те, де знаходяться наші діти. Наші діти йдуть ранком 8 годин в школу, приходять в 12-13 годині додому, вони пів свого життя проводять в школі. В яких умовах вони проводять, до таких умов не звикають. І так вони в майбутньому до того будуть тягнутися. Якщо вони знають спочатку, що в школі має бути тепло, в школі має бути чисто, в школі має бути гарно, і відповідно вони так будуть будувати своє майбутнє життя. Тому школа – це, ну, особисто для мене, це один з пріоритетів – школа і садочка. Попереду є над чим працювати, тому підтримка міжнародних партнерів вкрай важлива. Також цього дня чеські партнери відвідали і школу у селі Бороняво. Вас сьогодні щиро, ми усіх вітаємо. Вас сьогодні шваємо в теплі всі слова. Здоров'я, щастя, радості бажаємо, щоб доля ваша щедро була. В першу чергу хотіла би спочатку їм подякувати за допомогу, яку вже вони нам надали. Вікна, які у цьому корпусі бачимо, нові у нас, двері нові, зовнішній фасад школи дуже гарно оздобили. І у нас стало нагальним питання капітальний ремонт старої будівлі школи. А тепер у нас якраз стоїть нагальне питання утеплення фасаду школи. Утеплення треба проводити як для економії тепла, по-перше, а по-друге, щоб фасад мав естетичний вигляд. Персональна виставка «Андрей Павук» відкрила свої двері 28 січня в Генеральному консульстві Угорщини в Ужгороді. Авторка, членкиня Закарпатської організації Національної спілки художників України, творчого об'єднання Товариства угорської інтелігенції Закарпаття імені Міхая Мункачі та Товариства словацьких митців Закарпаття, викладачка коледжу мистецтв імені Арделі та Закарпатського художнього інституту. Урочисте відкриття заходу не оминули і мої колеги. Тож детальніше про експозицію Ірина Ковальчук. Насичені яскравими барвами квіти – це саме те, що потрібно для гарного настрою та естетичної насолоди в похмуру погоду посеред зими. Андрея Павук презентувала натюрморти в Угорському консульстві в Ужгороді. Я люблю от такі квіти. От так, от це мої любимі. Да. Але дуже хороші картини. От, і я не знав, що у нас є така художниця, чесно кажучи. Да, я перший раз на її виставці. Ну, я вражений, думаю, що всім сподобається. Ну. Як вас звати? Унікальний смак, зовсім не похожий на тих художників, які мають закарпатські художники. Викладає те, що вона там внутрі відчуває. Душа, як вона дивиться на це все. Чомусь на тому сільцьові отакий гномик, типа. Цікаво так подивитися. Сам разом з ним дуже красиві картини, пейзажні і фрукти. Я її бачила, як вона починала. Починала з кераміки, так було. Бажаємо тобі всього найкращого. І щоб далі у тебе такі картини були, бо ти зовсім поміняла стиль. Вона постійно міняє. Я ще шукаю себе. Шукає себе. Я не можу сказати, що це стиль і все. Правильно. Так що шукай себе і ще довгі роки. Всього найкращого тобі. Ужгородка Андрея Павук – випускниця Львівської національної академії мистецтв за спеціальністю кераміка, проте завжди захоплювалася живописом. На виставці авторка представила кілька пейзажів, але найбільше натюрмортів з квітами та ляльками в угорському народному вбранні зі спогадів дитинства. Якраз натюрморті
І митець може себе представити, виразити свій внутрішній світ, свої емоції. Я використала ляльки. Це старі такі ляльки, можна сказати, артефакт. Вони у народному угорському вбранні, вони дуже колоритні, от на них вишивка, ручна вишивка, і вони зацікавили мене, і я їх просто описала, вставила на тюрмор, де вони вже живуть своїм життям. Персональну виставку Андрея Павук відкрили урочисто 28 січня за участі представників Генерального консульства Угорщини та інших поважних гостей. Сьогодні ми зібралися, щоб насолодитися мистецтвом художниці, яка своєю творчістю підтверджує і доводить те, що Закарпаття є прекрасним джерелом мистецтва та краси. Павук Андрея – багатогранна митчиня, яка працює у двох жанрах – образотворчому мистецтві та кераміці. Насолодитися творчими доробками Андрея Павук поціновувачі прекрасного можуть протягом 3 тижнів. Стільки триватиме експозиція. Це вся інформація, яку нам вдалося зібрати за останню добу, і вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» дивіться про таке. Медичне питання, підписання декларацій, зростання цін, маршрутки по 7 гривень. На цьому у мене все. У студії працювала Світлана Бабуська. Дякую за увагу, приємних вихідних і тільки позитивних новин. До зустрічі!